Між 15-ю та 16-ю станціями Великого фонтану встановили скульптуру «Одеський мрійник» автора Серафіма Чаркіна. Пам'ятник з'явився в рамках бюджетного проєкту «Місто скульптур». Нещодавно в Одесі вже встановили декілька котів у центрі міста, кольорових равликів на 13-й станції фонтану та величезні кеди на лонжероні. Зовсім скоро у місті оселяться нові арт-об'єкти – бабуся, лавки, книги та забута іграшка.